Для того, щоб зрозуміти, про які дві орхідеї сьогодні піде мова, тим глядачам, які підписалися на канал нещодавно і не дивилися відео, які виходили рік назад на каналі, прошу передивитися відео за 3 січня про двойну пересадку у покупний ґрунт. І у тому відео я намагався довести, що головне не то, в якому ґрунті пророста орхідея, а те, які умови ви їм створили. А також хочу вибачитися за тих, хто в мене придбав сонячного дракона. На жаль, коли усі орхідеї підросли і почали квітнути, ті, що я не продав із фласки, купленої мною у 2021 році, тож виявилося, що це кришталева дівчинка. Арома і ще й до того триліпс. Тож, як вони заквітли, ви побачите у кінці відео. І ще раз хочу сказати, що покупав я ту фласку як сонячний дракон. І то вже не моя вина, що получилася кришталева дівчинка. Мабуть, десь переплутали. У продавця, якого, як я вже сказав, купив я ту фласку. Ну, а сьогодні вітаю всіх глядачів на каналі. Я Станіслав і ви на каналі Орхідеї вдома. І сьогодні, як ви вже зрозуміли, річ піде ось про ці дві орхідеї, які рік назад ми пересадили. І вони виглядали ось так. В кінці відео побачите, як вони виглядають на сьогодні. А я хочу перейти до коментарів під тим відео і хочу сказати, що жодного коментаря, де б люди користувалися покупним ґрунтом і написали, що в них все добре, не було. Тож і я на той момент, коли знімав то відео, вже 2,5 роки користувався тільки тим ґрунтом, який робив самостійно. Тож, що у нас вийшло із усього цього, будемо дивитися далі. До речі, хто якими ґрунтами пользується, будь ласка, напишіть у коментарях під відео, мені буде дуже цікаво. Може і я зроблю якісь десь нові пересадки своїх орхідей. І через деякий час ми зможемо знову з вами зробити висновки по поводу того чи іншого ґрунту. Отже, пересадка рік назад пройшла вдало. І наприкінці ми отримали ось такий результат. Корінці по стінкам горщика не дуже проглядувалися. Ось дивіться, яка вийшла у нас тоді пересадка. Але ж згодом їм все сподобалося. Бачите, де-не-де, що в одному горщику, що в другому, воно приблизно однаково. Тоді у нас все вийшло. І що стосовно ґрунта, не такий вже він поганий виявився. Але ще раз хочу наголосити на тому, що я вважаю, що головне не в тому, в якому субстраті ми вирощуємо наших красунь, а головне то ті умови, які ми їм створюємо. Бо це рослини все ж таки з природи. І звісно, під палючим сонцем рости вони не будуть, але ж що стосовно ґрунта, то лі це якесь каміння, то лі дерево, то лі ще щось. Вони ж то якось там проростають. І ось коли пройшло приблизно десь 8-9 місяців, то картина у посадці цих орхідей була ось така. Коріння, те, що було по бокам, по стінкам горщика і внизу було чудове, але ось і зверху, бачите, почали скаплюватися солі. І це мене дуже занепокоїло, і я вирішив, що треба щось зробити. Звісно, один з найліпших варіантів у такому випадку, це моя думка, хтось може зі мною сперечатися і напишіть свою. Я вважаю, що це покрити зверху коріння
мохом сфагнумом. І в такому випадку мох буде працювати як абсорбент. Тобто всмактувати всі інші речовини, а в нашому випадку солі, брати на себе, а не так, як у нас, ви бачите, зараз коріння трохи вже пошкоджено, і для того, щоб спасти все інше, я зараз і покрию верхню частину посадки, тобто корінці, у мох сфагнум. І ось зараз буде доречне питання, через який час цей мох перестане вже працювати. Так ось, спеціалісти стверджують, що вже через 5-6 місяців його треба міняти. Але на своїй практиці, можливо, я не так дуже використовую мінеральні добрива, я міняю десь раз на рік. А є в мене деякі посадки, де я використовував мох сфагнум не зверху, ось як зараз, а внутрі посадці. Так ось він там вже 3-й рік, і орхідеї якось існують, і корні розвиваються і ростуть, і все з ними гаразд. Зрозуміло, що потрібно кожні 2-3 роки робити пересадку орхідеям, але ж на 2-3 роки у тих посадках мені вистачає цього моха, що я поклав внутрі посадки. Тож, моя порада, треба спостерігати за корінцями, і якщо ви бачите, що з ними все гаразд, то лишнього разу не чіпайте його. Ну і поки я виконую таку монотонну роботу по укладці моха, хочу нагадати, що під кожним відео я залишаю посилання на телеграм-канал, який також називається «Орхідеї вдома», і в якому, крім того, що я дублюю ці відео, які викладаю у Ютубі, також викладаю більше інформації і про те, що я можу продати із своєї колекції якісь орхідеї, якісь малі орхідеї, які вирощені повністю у моїх домашніх умовах. І також є в мене кілька пропозицій щодо продажі ось такого моха, як ви зараз бачите, а також поживного середовища Кнутсона для тих, хто наважиться розвести орхідеї насінням, а також самий ефективний препарат по боротьбі з кліщом та другими сокососущими комахами, такими як і тріпс, і щитовка, і мучнистий червець. Це Аберон Рапід. Тож запрошую заглянути на той телеграм-канал. А наша робота по укладці моха вже підходить до кінця. З першого разу, можливо, він ще буде стирчати у різні сторони, але після того, як ви оприскуєте його водою і знов ось так от трошечки окладете, він прийме постійну форму і вже за 2-3 тижні побачите зручності з такої зміни, яку ми з вами сьогодні зробили. І ось вже кінець грудня 2024 року. І зараз я хочу вам показати орхідеї, у якому стані пройшов рік. І одна, і друга орхідеї заквітли. Дивіться, я вам обіцяв показати, як же вони заквітнуть. Квітіння неймовірне. Також вони, особливо вранці, дають такий аромат, такий ніжний, легкий, нагадує, як моя жінка каже, квітіння акації. І ось, до речі, та орхідейка, яка ліворуч, вона
за допомогою телеграм-канала знайшла ось оця ось орхідейка, нову хазяйку і уїжджає до Києва, точніше Київської області. І тому я спішу показати, що за рік у покупному ґрунті, бачите, яка картина. Коренева система розвивалася дуже непогано. Ми за допомогою моха, до речі, мох, дивіться, він утрамбувався і вже не стирчить у різні сторони, як 3 місяці назад. І одна, і друга орхідея випустили квітонос і вже першого разу у своєму житті квітнуть. Ну і друга, ось давайте заглянемо до горщика. Бачите, тут трошки коренів поменше, але це на перший погляд. Ось давайте я зараз поверну донизу. Дивіться, я вважаю, що їх там також достатньо для здорового отримання орхідеї. І вертаючись до теми покупного ґрунту, це мій експеримент доводить, що все ж таки умови утримання важливіші за те, у якому ґрунті вони ростуть. Можливо, я не правий, тож можете висловитися у коментарях під відео. А зараз понаблюдайте ще трохи за красою, яка виросла із фласки, купленої мною у 2021 році. І якщо полічити, то це пройшло 3 роки і 3 місяці, як малі орхідейки із баночки виросли ось у таких красунь. І що стосовно сонячного дракона, то моя думка, що кришталева дівчинка нічим не гірша за нього, а за счет свого аромату, мабуть, ще і найкраще. До речі, якщо у когось є сонячний дракон, напишіть, чи ароматний він, чи ні. І ось зараз мого досвіду буде достатньо, щоб відповісти на питання, які глядачі задавали раніше, через який час заквітнуть орхідеї після того, як їх витащити із фласки. Тож, звичайно, що умови утримання – це головне, але ще, що на це впливає, це розмір сорту. Тож, орхідеї сорту міні в мене вже заквітли через 2 роки. Орхідеї, як ось ця міді, заквітла майже через 3. До речі, сестри оцих 2 красунь, деякі заквітли ще півроку тому назад. Тобто до 3 років там залишалося 3 місяці. І також є в мене орхідеї, які все у тому ж 21 році я покупав у фласки, але листя там набагато більше, ніж ось у цих орхідей, то вони, на жаль, ще не розквітли. Но я вже можу зробити висновок, що то орхідеї будуть уже стандартні, і для стандартних орхідей потрібен час більше, ніж для міні і міді. І поки я готувався викласти це відео у Ютубі, то нова власниця ось цієї орхідеї, що ліворуч, вже прислала фото, що вона безпечно доїхала до нового дому і вже радує нову хазяйку. Тож, а сьогодні з вами я вже буду прощатися. Чекаю всіх глядачів на каналі Орхідеї вдома знову і знову. Діліться посиланням на відео зі своїми друзями, залишайте коментарі. Якщо вам сподобалось відео, звичайно, поставте вподобайку. І, звісно, зустрінемося на каналі Орхідеї вдома наступного разу. А на сьогодні усім пока.